9 вересня у Славутичі розпочалася робота арт-резиденції сюрреалізму у просторі постмодернізму Славутича. У найближчі дні відбудеться ряд заходів, з повним переліком яких ви можете ознайомитися в соціальних мережах. Ми ж обрали для вас найцікавіші з них і пропонуємо усім охочим долучитися до цих культурних подій. Отож, заходи, час та місце проведення до вашої уваги.